Знищили 174 дерева та нанесли збитків на понад 800 тисяч гривень. Екологи проінспектували хід ремонтних робіт на Снігурівській трасі. Ініціював перевірку перший заступник голови Миколаївської облради Іван Кухта. Саме після того, як він зафільмував техніку, яка нещадно викорчовувала дерева вздовж дороги, питанням знищення зелених насаджень перейнялися відповідні служби. 835 тисяч 34 гривні – саме таку суму збитків, нанесених державі, назвав представник екологічної інспекції, звітуючи перед депутатським корпусом облради після проведеної 5 квітня перевірки траси Т-1508. За результатами обстеження ми виявили там пошкодження дерев 174 одиниці, із них 157 одиниць – це до повного припинення росту, і 17 днів до неприпинення росту. Екоінспектори вже склали відповідні акти та направили їх до обласної поліції, яка надалі займатиметься розслідуванням справи. Доки ж працюють правоохоронці, жодної гривні за виконані роботи полтавська фірма-субпідрядник, яка накоїла лиха, не отримає. Ми не платимо їм гроші, а второе, у них є по прибусу, коли прибус виставляється, зупинити виконання робіт. Негайно, інспектор наш заставляє. Усунути порушення в срок негайно. Якщо не будуть зроблені роботи по технології, вони прийняті не будуть.